Рибалка — це хобі. Ну як пояснити? Хобі — це те, чим ти займаєшся просто тому, що тобі це подобається. Подобається бути на льоду, подобається атмосфера. Ви закохані в цей процес? Так, безумовно. На 100%. Була одна ситуація, коли ми сиділи біля метро Славутич. Людина провалилася, і всі сидять. Ну, людей 150. А ніхто нічого не може зробити, тому що людина пішла не туди, куди потрібно. Там дуже тонкий льод, і ніхто навіть підійти не може. Позвонили, за 10 хвилин приїхала машина, викинули мотузку, витягнули. Слава Богу. Останній лід — це дуже небезпечно. Ну, зараз це ще не останній лід на цьому озері, але буває таке, що навіть стоїш на льоду, там він вже так чутно, що хитається. Тоді... Знаєте, це так складно, бо це треба все знати. Тобто ти просто так не можеш зайти, не боятися, правда? Це ж треба ці всі правила знати. Дуже важливо, щоб був хтось поруч. Самому ходити на лід — це завжди небезпечно. Завжди. Це має бути друг, там, ну, будь-хто. Мінімум вдвох. Ви провалювались? Так, рази три. Ви провалюєтесь. Так. Що ми робимо далі? Намагаємося перевернутися на сторону і вилізти з неї. Ну, це по інерції. Тобто ми провалюємося ось так, ну, перевернутися на спину? Як правило, це одною ногою. Угу. Ну, тобто ми йдемо, йдемо, йдемо і стаємо одною ногою. Провалюємося, перевертаємося на сторону і намагаємося відпихнутися від тої сторони, яка, ну, інша. Ну, дивіться, зрозуміло вам, тому що ви не перший рік риболовите. А людям, які вперше там чи вдруге, ну, нехай вперше провалюються, у них відразу вже починається що? Пані. Правильно. Ну, як правило, люди сразу там, ну, хватаються. Щоб бігом. Але це неправильно. Потрібно перевернутися на спину, щоб відпихнутися. Я знаю, що треба одяг якийсь зайвий знімати з себе, щоб себе на дно, взуття, ну, там. Якщо вже дійшло до цього, то це дуже погано. А рухи мають бути обережні, чи, ну, тобто через дуже спіші. Швидко це має бути. Ну як? Руки розставили, вилізли бігом, де все. Якщо ти, наприклад, провалюєшся раптом, так трапляється, ти починаєш кликати на допомогу, кричати, ну так говорять, так якби правило порятунку. І тут хто тебе почує? Тут тільки на себе маєш надіятись, і все. А тут поблизу якісь рятувальні служби? Ні, нічого немає. Навіть якщо ви визовете 02, вона буде їхати дуже довго і вона не приїде. Саш, чуєш, а ти відчуваєш на собі відповідальність за інших людей, які дивляться на тебе, бачать, о, він сидить, можна заходити, і йдуть. Я ж нікого не тяну. Якщо ви бачите, що лід чорніє, на нього виходити не потрібно. Коли от зверху ще там плюс-мінус він світлий, то ще можна. Але основне правило – без цієї штуки, без пішні, не виходити. Берете алкоголь, як зігріваючи? Буває, берем, сьогодні нема. Пішли, чаємо, що. А алкоголь не заважає процесу риболовлі? Головне, не багато. Яка доза? Ну, 100 грам. Достатньо. Тримай. Дякую. Чорний, зелений? Чорний. Круто. А? Круто так, ви п'єте чай. А вам більше подобається їсти рибу чи ловити? Та я майже не їм її. Ідемте до ваших лунок. А чому ви ці лунки робите одна від одної на відстані? Ну, тому що щука – це така риба, яка не стоїть поруч одна з іншою. А, до речі, а це ви зараз риболовите безкоштовно? Так, це все безкоштовно. І це все легально. І це все легально. Ну, навіть замерзло, тому що... Вам не холодно? Не холодно. Боже. Ну, як правило, коли щука клює, то виходить отак. І ми бачимо флажок. А можна ще раз так зробити? Там ось стоїть такий карасик. Після рибалки він випускається, якщо він нічого не зловив. Тобто ви щуку на карася? Так. У мене є прикольне відео. Зараз покажу.
Есть. Вот так вот. Сладо, посиди на эту рыбу. Вот так вот. Все, пополам делить будет.